За тепло доведеться платити більше. Теплокомуненерго підвищить тариф на опалення. Нові ціни у підприємстві представили в рамках громадських слухань. Загалом пропонують їх підняти на майже 23% і ще на 90 абонентську плату. Ціна однієї гігакалорії зросте на близько 300 гривень. Діючий тариф за одну гігакалорію – 1094 гривні 26 копійок. При коригуванні за статтями витрат, які я озвучила, становитиме 1342 гривні 52 копійки. Зростання відбуватиметься на 22,6%. В Теплокомуненерго пояснюють, такий крок вимушений, адже нині зросли ціни майже на всі складові собівартості – це газ, електроенергія та вода. Також надзвичайно низькою є частка, яка стосується зарплати працівникам та витрат на придбання матеріалів. Щодо франківців, то їх, крім працівників підприємства, на громадські слухання завітало небагато. Зізнаються, від пропонованих цін не в захваті. Якщо Кабінет міністрів піднімає тариф на газ і вновь входить у складову, я тут питань нема. Але коли піднімають абонплату майже у два рази, мені вибачте, це майже 100 гривень, от в моєї квартири це 100 гривень в місяць. 1200 в рік, тому що сказати по року, я як пенсіонер це не можу витримати. Це звичайно, що жахливо. Місто позиціонує себе, що воно якісь проводить енергоефективні заходи. Я маю на увазі, де по котельнях на пасічні когуляційна ця установка. А виявляється, газ, який входить в ціну для виробництва теплоенергії і паралельно ж виробляється електроенергія, два рази включається. Ну що це, як це? За словами тепловиків, діючий тариф підприємства нині найнижчий у Західній Україні. Все тому, що інші міста частіше проводили його коригування. Нові розрахунки передусім дадуть змогу підприємству оптимізувати витрати. Плата за газ знімається з них автоматично, а на інші потреби не залишається майже нічого. Оплачуючи споживач, з них 80 або 90% з кожної платіжки автоматично гроші переводяться в НАК «Нафтогаз». Нам залишається в банку тільки цих 10%, з яких ми повинні розрахуватися за електроенергію, оплатити заробітну плату, купити інші матеріали. Мешканці будуть платити, звісно, більше. Також більше буде платити держава в частині пільг, субсидій, і ми зможемо розраховуватися з НАК «Нафтогазом» і підняти рівень розрахунків, який дозволить нам в майбутньому отримувати ліміти на газ, ну і відповідно отримувати цей газ для того, щоб забезпечити мешканців теплом. Остаточно новий тариф на тепло погодять у Києві, тому в Теплокомуненерго припускають, що він вступить в силу не раніше нового року. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.